З Майдану Незалежності обласного центру колона рушила центральними вулицями міста до пам'ятника Тарасу Шевченку. Учасники маршу співали патріотичних пісень, чергуючи їх речитативними гаслами. У руках смолоскипи, кажуть, це символічний атрибут дійства, що демонструє незасаючий вогонь нашої мови та нації. Бачили репост в соціальній мережі ВКонтакті і в Фейсбуці. Так дізналися про акцію. Це вшановується пам'ять героїв Крут. Ми трошки патріоти і вирішили таким чином вшанувати жертв терору. Мене запросив друг. І тому я дізналася і запросила своїх друзів. Що для вас означає цей день? Вшанувати пам'ять загиблим студентам, які теж вийшли захищати нашу країну. Багато що означає. Навіть важко сказати, бо в принципі вся сім'я моя постраждала. І треба ходити, треба підтримувати. Шанувати героїв прийшло багато молоді, та й загиблі під Крутами були фактично дітьми. Ця подія назавжди увійшла в нашу історію як зразок патріотичного виховання, як символ громадянської відданості Україні.